Вітаю! Час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні подали перший проект на громадський бюджет 2019. Автори проекту назвали його «Безпечне материнство». Бюджет складає 1,1 мільйони гривень. Метою проекту є покращення якості надання медичної допомоги породіллям, повідомила автор проекту Ольга Сидорук. Ми не маємо коштів для того, щоб на придбання нової апаратури і медичного обладнання. І тому, коли є така програма «Громадський бюджет», по якій ми можемо отримати кошти, тому ми користаємося тими можливостями. Цього року ми знову плануємо брати участь в тому громадському бюджеті і плануємо кошти, щоб нам виділили для придбання нового наркозно-дихального апарату. Наркозно-дихальний апарат – який стоїть в операційній, в палаті інтенсивної терапії і передбачає штучну вентиляцію легень під час операції кесарського розтину. В нас проводиться більше 500 операцій кесарського розтину щороку. Відповідно, частина з тих операцій проходить під внутрівенним наркозом із застосуванням апарату штучної вентиляції легень. Зазначу, заявки на громадський бюджет прийматимуть до кінця вересня. З 22 жовтня до 5 листопада шляхом голосування визначатимуться проекти, які реалізують у Тернополі у 2019 році, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. До розгляду прийматимуть проекти двох видів – малі вартістю до 300 тисяч гривень або великі від 301 тисячі гривень до 1 мільйона 450 тисяч. Майже 40 працівників ринку «Мотор» о пів на першу перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі. За словами однієї із протестувальників Світлани Троян, люди протестували проти будівництва біля дороги. Там була наша кореспондент Соломія Струс. Світлана Троян працює на ринку «Мотор». Вона каже, що вийшла на протест проти будівництва біля дороги, бо споруда блокуватиме під'їзд до ринку. Якщо вони то забудують, саме на пішоході поставлять машини. Як пройти? Скажіть, будь ласка, як пройти? От ми зранку прийдіть, що тут, який рух? Лікарня, люди ходять хворі, люди там базар, тут базар. От ми вийшли на акцію протесту, щоб нам не забудовували ні дороги, ні пішохідний, нічого. Ну, мусять бути якісь норми. Протест тривав приблизно годину. Люди розійшлися після спілкування із патрульними поліцейськими. Ми отримали виклик на лінію 102 про те, що по вулиці Будного напроти ринку «Мотор» перекритий рух у зв'язку з тим, що проводиться незаконна забудова ділянки, на їхню думку. Ну, були виконані їхні умови, які вони вимагали. Ну, на даний час рух розблоковано, проводиться перевірка по даній ситуації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію. За її словами, забудовник отримав дозвіл на встановлення тимчасової споруди біля ринку на вулиці Будного. Земельна комісія погодила видачу сервітуту під тимчасову споруду на звернення колишніх учасників АТО. Також видано паспорт прив'язки на даний об'єкт. Варто зазначити, що тимчасова споруда вона не є об'єктом будівництва і повинна бути виконана з легких конструкцій, таких, що можна було в будь-який момент її транспортувати. Також варто зазначити, що на сьогоднішній день жодних скарг відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради чи звернень щодо проведення перевірки, ініціювання проведення перевірки даного об'єкту не надходить. У селі Жовнівка Бережанського району створюють дитячий будинок сімейного типу. Там уже мешкає 9 дітей. Із них 5 – прийомні, повідомила начальник служби у справах дітей Бережанської районної державної адміністрації Світлана Звіришин. За її словами, зараз це єдиний будинок сімейного типу на Бережанщині. Будівлю придбали та облаштували за рахунок субвенцій з державного бюджету, яку місцевим бюджетам виділили у грудні минулого року. Офіційно його відкриють наприкінці вересня.
В Бережанському районі Тернопільської області, а саме в селі Жонівка, створюється дитячий будинок сімейного типу. На базі прийомної сім'ї Данилюка Олега Михайловича та Данилюк Світлани Іванівної. Дані батьки мають на вихованні 4 рідних дітей та 4 прийомних дітей. На даний час дану сім'ю довлаштована ще одна дитина. Тобто на сьогоднішній день в сім'ї проживає 4 рідних дітей та 5 прийомних дітей. Тобто вже створено дитячий будинок сімейного типу. Офіційне відкриття планується у кінці вересня цього року. Завтра у Шумську відкриють другий в області інклюзивний центр. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У ньому облаштують спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури, кімнату соціальної адаптації. З дітьми працюватиме психолог, логопед. Зазначу, таких інклюзивних центрів в області планують відкрити протягом року 19. З державного бюджету виділили для цього 6 мільйонів гривень. 3 вересня перший інклюзивний центр для дітей з інвалідністю відкрили у Гусятині. Сергій Коновал – ветеран АТО, учасник велопробігу «Чумацький шлях», який з українськими велосипедистами проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та Сполученими Штатами Америки, повернувся до Тернополя. Це велосипед, на якому Сергій Коновал проїхав Канадою та Сполученими Штатами Америки 8,5 тисяч кілометрів. Велосипед, на якому Сергій розпочинав шлях, зламався. Дуже класні емоції. Знаєте, з одної сторони, я дуже сумував за Україною через те, що все-таки на чужині був дуже довгий час, але з іншої сторони, коли я вернувся, то вже сумую за тим, через те, що там кожен день нові пригоди, нові люди, нові місця, якісь нові враження. Подорожуючи США та Канадою, учасники «Чумацького шляху» розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Приходили дуже різні люди, дуже цікаві. Там в Лос-Анджелесі ми спілкувалися з хлопцем, який займається космічний інженер. І він там один кандидатів на колонізацію Марсу. От, ми були в Ванкувері, дуже класна громада, в Вінніпезі. Дуже багато людей прийшло, майже 200 людей на нашу зустріч. От, були ми в фестивалі «Тризо» був коло Філадельфії, то там взагалі пару тисяч людей. Дуже теплі зустрічі, дуже люди відкриті. Було цікаво поспілкуватися на різні теми. Ми їм розказували про Україну, про війну, а вони нам розказували про своє життя. Також учасники «Чумацького шляху» репрезентували 3 велосипеди, які привезли з України. У нас було 3 унікальних велосипеди. Перший велосипед – це велосипед Dillfast. Він попав в книгу рекордів Гіннесса, такий електровелосипед, який приїхав на одній зарядці 380 кілометрів. Ось. Другий велосипед – це був велосипед Wood Rover. Він розроблений одним з учасників велопробігу Валерієм Горбатовим. Рама в нього складається з дерева. Також був велосипед Еней, це вже історія. У 90-х роках був розроблений на заводі імені Антонова. І він вигравав, він займав перші місця на всіх змаганнях. Кожного дня велосипедисти долали в середньому по 150 кілометрів, каже учасник велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал. Я коли їхав, я був не впевнений, що я зможу це зробити, але коли я подолав цю свідчення, я зрозумів, що я навіть можу більше зробити. І оце все піднесення таке, чи я ж не можеш це все подолати. Це було супер. І, да, в нас Максима був комп'ютер великий, він там заміряв всю загальну відстань. І просто-напросто йому на велокомп'ютері не хватило очей, як всіх, щоб внести 10 тисяч, в нього там закінчилося на 9999. Ми пішли в кафе і виявилося, що це кафе воно має такий австралійський мотив. Чисто випадково, там типу картинка Австралії на цьому на стіні є. Знаєте, ми так подумали, може це якийсь знак, що наступний раз ми мусимо Австралію їхати в коло. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 із Херсона, 1 з Тернополя стартували 22 травня в Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Зазначимо, 3 велосипедистів – ветерани АТО. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та у частину дитячому будинку, який будують переселенці зі Сходу. 8 вересня учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибули до Києва. 20 вересня в Американському домі у Києві відбудеться репрезентація поїздки Америкою.
Це всі новини випуску. З вами була Марія Котенко. Більше новин о 19:00.